Что ты там стреляешь? А будильник что З 26 серпня по 1 вересня у паломницькому домі блаженного Якова Стрепи проходив щорічний реабілітаційно-рекреаційний ретрит для сімей з домашнього хоспісу, якими опікується благодійний фонд «Даймо надію». У ньому взяло участь 11 сімей. Це вже 9-й такий виїзд підопічних фонду, і щоразу мета незмінна. Таким чином волонтери і медики намагаються створити психологічно комфортні умови і потурбуватися про потреби батьків, які цілий рік піклуються про своїх невиліковно хворих дітей. Це також нагода поспілкуватися із такими вузькопрофільними спеціалістами, як дантист, окуліст, терапевт, логопед та ерготерапевт, які приїздять, аби оглянути маленьких і не дуже маленьких пацієнтів. Крім того, діти під час перебування у Брюховичах мали можливість разом із своїми братиками та сестричками брати участь у творчих майстер-класах та різноманітних розвагах. Поки діти під наглядом волонтерів розважалися, батьки мали зустрічі із психологами, слухали цікаві лекції, відвідували косметологічні процедури і масаж. Не бракувало також і духовної поживи, адже завдяки служінню отця Андрія Безкоровайного, префекта Вищої духовної семінарії Святого Йосифа, усі учасники ретриту щодня мали змогу молитися на святій месі, а також приступати до таїнства сповіді чи відбути за потреби духовну бесіду. Та варто теж зазначити, що такий виїзд – це передусім нагода для сімей зустрітися усім разом, побути у колі тих, хто розуміє та підтримує, хто розділяє той самий нелегкий шлях виховання та догляду дітей із невиліковною хворобою. Це час поновити власний ресурс, аби з натхненням та новими силами повернутися у звичну рутину. Адресує книжникам та фарисеям. І варто взяти під увагу, що тоді, коли Ісус порівнює книжників і фарисеїв з побіленими гробами, то в той час не було такого великого різноманіття надгробків, яке ми бачимо сьогодні. Інколи я люблю робити таку прогулянку тут, в Брюховичах, на цвинтарі. І так переконуюся, що цей цвинтар вже скоро буде виглядати краще, ніж Личаківське кладовище. Адже видно, що люди, які мають великий статус в земному житті, хочуть його також підкреслити в цьому позаземному житті, бо є велике різноманіття мармурів, темний, білий, різні оздоби. Тож освяти ці дари росою Твого Духа, щоб вони стали для нас тілом і кров'ю Господа нашого Ісуса Христа. Я дуже тішуся, що можу з вами зустрітися, розділити радість з того, що ви маєте цю можливість, щоб разом пробувати в цьому нашому осередку, разом спілкуватися, молитися, ділитися своїми спостереженнями, радістями, труднощами. І хочу подякувати фондації «Даймо надію» за опіку. Благодійний фонд «Даймо надію», який був створений при Львівській катедрі в 2011 році, вже 9-й раз тут в рекреаційному осередку в Брюховичах проводить інтеграційний виїзд для сімей з домашнього госпісу. Це 14 сімей, котрими ми опікуємося у Львові та області, діти невиліковно хворі. І вони не перебувають в лікарні, але, на щастя, можуть бути вдома. Тільки вдома вони цілий рік, і ми хотіли робити їм таку можливість, щоб вони мали шанс пізнати трошки більше світ, пізнати не тільки свою сім'ю, але й інших людей. У Львові стартували Дні молоді. Понад 470 учасників із парафії Львівської архідіецезії, а також посланці із інших дієцезій в Україні, беруть участь у 22-х днях молоді, які цього року проходять під гаслом «Марія встала і пішла швидко». Це цитата із Євангелії Святого Луки. Перша зустріч розпочалася молитвою увечері 8 вересня у Львівській вищій духовній семінарії в Брюховичах. Після реєстрації та поселення молодь зібралася у семінарійній каплиці, вступне слово виголосив отець Роман Брода, присутні спільно заспівали гімн до Святого Духа та привітали співом і молитвою мощі Марти
Вєцький. Конференцію на вступ мала сестра Галина Луптович із згромадження дочок Милосердя Святого Вікентія Деполь про життя та служіння блаженної Марти Вєцької. Потім після вечері була спільна хресна дорога лісовими стежками Брюхович, де молодь разом молилася за святість та єдність своїх сімей і просила Бога дар миру і перемоги для України, а також опіки і благословення для наших захисників. Серед тематичних конференцій підніметься питання також волонтерства і служіння Карітасу в Україні в умовах війни. Ісусе Христе, страждаючий з нами, Христе. П'ятого вересня Вища духовна семінарія Святого Йосифа Львівської архідіацезії урочисто розпочала новий навчально-формаційний рік. До занять приступило 15 семінаристів, троє з яких лише розпочинають свою формацію. Спільноту семінарії збагатили брати із парафій в Рудках, у Новому Яричеві та Перемишлянах. Святу месу для семінаристів очолив архієпископ Мячеслав Мокшицький, митрополит Львівський, у співслужінні із ректором, викладачами та вихователями семінарії. У своїй проповіді митрополит зосередився на пастирському листі святого Йосифа Більчевського, написаному на початку Першої світової війни, коли панували страх і невідомість, що руйнували людське життя і сумління. На завершення святої меси усі присутні отримали благословення мощами блаженного Роландо Ріві, італійського семінариста, мученика, який 13 квітня 1945 року був закатований і прийняв смерті з рук комуністичних партизанів, лише за те, що з глибокою ревністю визнавав свою відданість Христу і його церкві. Мощі цього італійського блаженного 20-го століття зберігаються у каплиці семінарії з 2020 року, і семінаристи часто моляться до Бога за його заступництвом. То само з іншим аспектом. От в подружжі можна уявити, що ти когось, не знаю, закриваєш в кімнаті, кажеш, все, люби мене, і все. Воно з'явилося в райському саду. Тобто людина, якби б цього дерева не було, людина була просто невільником. Другий день архідіцезіальних днів молоді розпочався з молитви при реліквіях блаженного Якова Стреби. Близько 500 юнаків та дівчат молилися про перемогу і мир в Україні, просили про мужність і відвагу для українського війська, а також про мудрість для керівництва війська та держави. Загалом, другий день архідіцезіальних днів молоді був присвячений милосердю і різним способом проявити його тим, які цього милосердя потребують. Про це у тематичних конференціях розповідали працівники і волонтери Caritas Spes Україна. Вони заохочували молодь чинити добро і долучатися до різних благодійних ініціатив. Важливим моментом цього дня була свята меса, на якій разом молилися священники, богопосвячені особи, а також учасники архідіцезіальних днів молоді. Очолив молитву архієпископ Мячеслав Мокшицький, митрополит Львівський, а проповідь виголосив єпископ-помічник Харківсько-Запорізької діецезії Ян Собіло. У своїй проповіді єпископ заохочував молодь до частої сповіді, до спілкування з Богом у молитві, а також закликав не боятися відповісти так на покликання до священства чи богопосвяченого життя. У другій половині дня учасники архідіцезіальних днів молоді розділилися на команди для гри у футбол і волейбол, а також на групи за інтересами, тож не бракувало ані молитви, ані розваг. Його зривали колоски і розтерши їх руками їли. Де Ісусу Христу? Слава навіки! Сьогодні велике свято маємо. Господь нас запросив на спільну літургію, а літургія є найкращою молитвою. Слухай нас, Господи. Святий Отче, через Верховного пастиря Церкви Франциска, нашого архієпископа М'ячеслава, Thank you.
їхня братня молитва нам допомагає, щоб ми осягнули повне спасіння. Тому і ми, Господи, з усіма ангелами та святими прославляємо Тебе, з радістю взиваючи. Щоб вони стали для нас тілом і кров'ю Господа нашого Ісуса Христа. Пам'ятай також про наших померлих братів і сестер, що заснули з надією воскресіння. Прости нам провини наші від усякого зла і обдаруй милостиво наші дні миром. До мене, але скажи лише слово і одужає душа моя. Служать Римсько-католицькій церкві Львівській архідієцезії. За всю працю і за Божу владу. З вашої присутності, так як я сказав, у вас в цьому році є більше, ніж завжди. І це дуже тішуся і дуже вам дякую. Бо так як говорив святий Іоанн Павло ІІ, ви є майбутнє. 9 вересня відбулася вереснева конгрегація Львівської архідіецезії, очолив зустрічі архієпископ Мячеслав Мокшицький. Зустріч співпали з ним молоді, який приймала духовна семінарія святого Йосифа у Брюховичах. На спільній адорації священники і монахині прослухали лекцію про життя і служіння святого Йосифа Більчевського, яку виголосив отець Марек Студенський, генеральний вікарій Бєльсько-Жилецької дієцезії з Польщі. Урочисто святу месу співслужили також єпископ Едвард Кава, єпископ сеньор Броніслав Бернацький та єпископ Ян Собіл, який виголосив проповідь під час Євхаристії. На завершення святої меси архієпископ Вячеслав Мокшицький вже традиційно вручив ордени блаженного Якова Стрепи особам, які відзначилися духовними та матеріальними зусиллями до діяльності католицької церкви на Львівщині. Після спільної молитви конгрегація продовжилася обговоренням організаційних та душпастерських справ Львівської архідіецезії. П'ятого вересня відбулася урочиста церемонія нагородження медаллю блаженного Якова Стрепи, яку цього року отримали шестеро вірних та доброчинців Львівської архідіецезії. Церемонія нагородження медаллю блаженного Якова Стрепи відбувалася після урочистої святої меси із мощами блаженного покровителя Львівської архідіецезії на території Львівської семінарії. На завершення святої меси архієпископ Мячеслав Мокшицький відзначив пам'ятними медалями блаженного Якова Стрепи осіб, які зробили значний внесок у збереження, розвиток та розбудову Львівської церкви. Ця участь в урочистості та нагородженні є насамперед знаком і проявом нашої віри перед світом, але також і знаком єдності із тими, хто, дбаючи про традицію та поширення віри на наших теренах, не забуває про своє коріння і допомагає духовно та матеріально нашій Львівській церкві, зазначив митрополит Мокшицький. Нагороджується пані Софія Міхнєвіч, накладовище бере активну участь у релігійному та благодійному житті парафії. Нагороджується пан Зіновій Фещен. Блаженний Яків Стрепа повернувся до Львівської катедри. Цього року війна вплинула на перебіг святкувань та вшанування покровителя архідіецезії. Тож замість ходи вулицями Львова, блаженний Яків після триденного молебню в санктуарії Святого Антонія у Львові прибув до молоді у Брюховичі на молитовне чування.
Впродовж цих днів вірні мали змогу помолитися перед реліквіарієм блаженного та попросити за його заступництвом потрібні благодаті для себе і своїх близьких. Особливо всі спільно заносили молитви за Україну та її захисників, воїнів Збройних сил України. Під час своєї проповіді єпископ Едвард Кава розповідав про пастирське служіння блаженного Якова та про його захоплення даром миру і добра. Подячна свята меса на закінчення тридення була звершена в кафедральному соборі у суботу 9 вересня о 18:30. На завершенні єпископ Едвард Кава разом із священниками та вірними спільно молилися перед мощами блаженного за нашу батьківщину, яка страждає від війни. Завершилися 22-гі архідіцезіальні дні молоді, які тривали з 8 по 10 вересня на території Вищої духовної семінарії Святого Йосифа у Львові-Брюховичах. Гаслом цьогорічної зустрічі молодих людей Львівської архідіцезії були слова з Євангелія від Луки: «Марія встала та пішла швидко». Впродовж кількох днів учасники днів молоді роздумували над темою допомоги. Як кожен сьогодні може допомагати іншим? Серед спікерів на зустрічах із молоддю були представники Caritas Spes Україна, волонтери та священники, які активно допомагають постраждалим від війни українцям. Духовними натхненниками молоді були видатні земляки, які запам'яталися допомогою і харитативними акціями: святий Йосиф Більчевський, блаженна Марта Вєцька та блаженний Яків Стреб. Чимало часу під час 22-х днів молоді Львівської архідіоцезії було присвячено також інформації про різні форми волонтерства. Під час цього спікери заохочували молодих людей бути милосердними до своїх ближніх не словом, а ділом. Як приклад правдивої любові єпископ нагадав про героїчні чесноти польської родини Ульмів, яка під час Другої світової війни віддала життя за порятунок євреїв. Він став людиною і спас нас від вічної загибелі. Кохане молоде і всі учасники цієї нашої спільної Євхаристії, нехай Господь обдарує нас миром. Ця сьогоднішня неділя, яка є, не хочу сказати завершенням зустрічі молоді, тому що вона не завершується, вона продовжується в нашому щоденному житті. Тож смиренно благаємо Тебе, Боже, освяти Святим Духом ці дари, які ми Тобі приносимо для освячення. Нас буде видане. Одинадцятого вересня у парафії Святого Антонія Падевського у Максимовичах відбулися похоронні урочистості світлої пам'яті Галини Ліпітак, мами отця Миколи Ліпітак, настоятеля парафії неустанної помочі у Львові. Святу месу очолив архієпископ Мячеслав Мокшицький, митрополит Львівський, у співслужінні з численно зібраними священниками Львівського та Самбірського деканатів, що прибули віддати шану матері свого брата у священстві. Після святої меси до присутніх звернувся син померлий отець Микола Ліпітак, аби подякувати усім, хто супроводжував та підтримував його сім'ю впродовж важких років хвороби матері, усім, хто прибув віддати їй останню шану. Пані Галина відійшла до вічності зранку 9 вересня на 74-му році життя після довгої боротьби з хворобою. Останні роки вона провела під опікою сестер святого Йосифа у Домі Милосердя в Брюховичах. Поховали пані Галину Ліпітак на місцевому цвинтарі у Максимовичах. Слово Евангелія від святого Йоанна. Слава тобі, Господи! Не матимете життя в собі, в ньому. Як мене Отець живий послав, і я оцем живу. Дорога засмучена родина світлої пам'яті Галини разом з отцем Миколаєм, всечесні священники і богопосвячені особи, возлюблені у Христі брати і сестри. Свого часу отець Ян Твардовський написав: коли хтось переходить на другу сторону вулиці чи перебирається до іншого міста, то забирає із собою всі свої речі. Щоб Господь Бог винагородив їх життям вічним. Віжеш мої завше, ось моє віне. Родина в іменю Чорного Польської провінції Змартвихвстанців księдза Маріуша Мазура. З Христусом служила своїй родині і ближнім, які потребували допомоги.
Alleluja. Świeci, niech jej świeci. Sprawiedliwego Józefa z Arymatei, aby złożył ciało Zbawiciela w nowym grobie. Boga, dla którego wszystko żyje, aby ciało naszej siostry wskrzesił w chwale i powołał ją do społeczności świętych. Panie. 14 вересня у селі Деб'янки Пустомитівського району парафіяльна спільнота на чолі з настоятелем отцем Олександром Бішком відзначила храмове свято – урочистість Воздвиження Святого Христа. Відпустову святу месу очолив отець Володимир Смолий, капелан Дому Милосердя, що у Бліховичах, а проповідь виголосив отець Олександр Кусий, референт католицьких ЗМІ Львівської архідіецезії. Капличка у селі Деб'янки входить до складу Щирецької парафії Святого Станіслава. Її було збудовано в 30-х роках ХХ століття. Проте після війни комуністи її розібрали, а цеглу використали для будівництва стайні місцевого колгоспу. Наприкінці 90-х та на початку 2000-х років на місці попередньої каплиці віряни збудували нову. У 2004 році новозбудовану каплицю освятив єпископ Мар'ян Бучик. Свята меса і відпустові урочистості у Деб'янці завершилися адорацією Пресвятих Дарів та урочистою процесією зі співом «Тебе Бога прославляє». Рулем хвали ти, що Христе, Герой Божиське рада. Наша капліця зглибиться за всяку допомогу, правда, за всяке приготування, правда, зглибиться за жінкою. Дякую. Інститут імені Більчевського розпочав академічний рік у стінах Львівського національного університету. З нагоди святкування 100-ї річниці смерті святого Йосифа Більчевського, а також інаугурації 15-го академічного року теологічного інституту, у Львівському національному університеті імені Івана Франка відбулася урочиста академія за участі семінаристів, студентів та випускників інституту. Це вперше після Другої світової війни римо-католики офіційно переступили поріг університету імені Івана Франка, який раніше був відомий на всю Європу як університет Яна Казимира. І цей візит був присвячений вшануванню свого святого, який був викладачем, деканом, а також ректором цього навчального закладу. На заході були, зокрема, архієпископ Мячеслав Мокшицький, митрополит Львівський, генеральна консул Республіки Польща у Львові пані Еліза Дзвонкевич, а також директор інституту отець Яцек Ульяш і ректор Вищої духовної семінарії Святого Йосифа отець Петро Бжеський. На згадку про подію архієпископ Мячеслав Мокшицький подарував ректорові університету пам'ятні медалі папи Бенедикта XV, який канонізував Святого Йосифа Більчевського, а також медаль Святого Йосифа Більчевського з нагоди відкриття теологічного інституту, який зветься його ім'ям. Я думаю, що молодь, яка вступає в цей університет, вона є свідома цього великого дару. Бо коли приступаємо поріг цього університету, вже сама атмосфера, вона нас вчить, вона наповнює нас і вірою, і наукою, і великою любов'ю. На жаль, донині не вдалося отримати дозвіл від керівництва університету на встановлення пам'ятної таблиці святому Йосифу Більчевському на фасаді університету, де він був ректором, хоча католики уже не раз зверталися до керівництва вишу із таким проханням. Святий Йосифе, Шістнадцятого вересня у теологічному інституті в Брюховичах відбулася інаугурація академічного року та святкування 15-річчя діяльності інституту святого Йосифа Більчевського. Євхаристію в академічному храмі очолив архієпископ Мячеслав Мокшицький. Після Євхаристії на згадку про 15-річчя існування теологічного інституту святого Йосифа Більчевського була освячена пам'ятна дошка при головному вході до навчального закладу. Об 11-й годині розпочалася інавгураційна академія з виконання студентського гімну «Гаудеамус Ігітур». Студенти інституту та семінарії отримали подарунки від представниці Генерального консульства Польщі у Львові. Духовні і світські особи, які виявили бажання здобути знання на курсі А і на курсі Б, склали присягу та отримали індекси, які їм вручив отець-професор Пшемислав Кантик.
декан теологічного факультету Люблінського католицького університету імені Святого Івана Павла ІІ. Коли 25 січня 2009 року відкривався теологічний інститут у Львівській архідіецезії, було зауважено, що його існування – це продовження університетських і науково-богословських традицій Львова, міста багатовікової і мультикультурної історії, яку було перервано в часах післявоєнного переслідування церкви і ліквідації структур церкви комуністичним режимом. Сьогодні цей період можемо назвати темною ніччю, і в ньому десятки років довелося жити і пастирювати. Інаугураційну лекцію на тему повернення до біблійного бачення людини виголосив отець-професор Пшемислав Кантик, декан теологічного факультету Люблінського католицького університету імені Святого Івана Павла ІІ. На початку своєї доповіді декан теологічного факультету зазначив, що 14 вересня 2023 року у свято Воздвиження Всечесного Христа кардинал Хосе Толентіно Мендонса, префект дикастерії культури і едукації, підписав документ про афіліацію теологічного інституту Святого Йосифа Більчевського в Брюховичах до теологічного факультету Люблінського католицького університету імені Святого Івана Павла ІІ. Ольга Закарчук. Семінарист Олег Вишенський. Іван Павлів. Софія Папуга. Зміцнювати єдність академічного суспільства та його католицький характер. Дев'ятнадцятого вересня єпископ-помічник Львівської архідіецезії Едвард Кава освятив нові приміщення видавництва Святого Павла у Львові. Подія розпочалася святою месою, служіння якої очолив єпископ Едвард. Після святої меси відбулося благословення та освячення приміщень, у яких працюватиме редакція католицького видавництва. Нагадаю, що Львівська спільнота товариства Святого Павла розпочала свою діяльність в Україні у 2016 році. Сьогодні це невеликий, однак ефективний штат професіоналів: дизайнери, редактори, коректори, а також перекладачі та працівники інтернет-магазину. І це велика благодать, що видавнича діяльність отців-паулістів в Україні розвивається попри важкі умови війни. Сьогодні маємо таку дуже гарну нагоду для нашого видавництва, яке вже працює у Львові від 2016 року. Відкриваємо нове приміщення нашої редакції. Це є дуже важливе для нас, для нашого видавництва, бо так як ми побачили, навіть тепер, в цей період війни в Україні, дуже багато людей шукає книжок. Шукають книжок релігійних, бо наше видавництво є видавництвом релігійним, шукає Божого Слова, Євангелії. І ми побачили, що просто бракує вже місця, де можемо працювати. Також ми сьогодні дуже раді, що також наш єпископ Едуард Кава освячує наше приміщення. То є також для нас такий відомий знак того, що ми є частиною католицької церкви, що ми працюємо, наше апостольство, як ми говоримо, є частиною церкви, і ми хочемо через наші книжки, через наш сайт, через наші книгарні мати участь в цієї великої евангелізаційної місії, яку має церква тут в Україні. Благословіння Бога Всемогутнього, нехай зійде це приміщення. Це є дуже цікавий такий знак, який нам показує, що ми маємо бути постійно відкриті на дію. Тобто не маємо бути пасивними, десь там перебувати в якомусь такому стані спочинку, тільки
Господь очікує від нас, віруючих людей, а віра завжди дає натхнення до того, щоб ми були завжди знаряддям в Його руках. І це за будь-яких обставин. Боже, я молюсь за Україну. 19 вересня 2023 року під сам ранок був змасований наліт шахедів на місто Львів, і внаслідок якого постраждали цивільні об'єкти. І так само одним з тих цивільних об'єктів є склад на фірмі «Факро» Caritas Львівської архідіецезії, Caritas Spes Україна. Сьогодні вночі російські шахеди атакували Львів, і внаслідок цієї атаки загорілися складські приміщення, де Caritas Spes Львівської архідіецезії тримав гуманітарну допомогу, яку фактично приймав і відразу ж відсилав в місця, зв'язані з безпосередньо з фронтом, де люди очікували на цю допомогу. Перший дзвінок був о 6 годині ранку. Подзвонили, сказали, що горять склади. Відповідно, одразу зібрався, поїхав, виїхав, добрався на місце. На той момент, коли я вже прибув на місце, по суті, рятувати вже не було що. До того моменту полум'я вирувало якби на максимуму. Двадцятого вересня у парафії Пресвятого Серця Ісусового у селі Домажир відбулося посвячення відновленого храму та консекрація нового вівтаря. Перед святою месою відбулося урочисте внесення мощей святого Йосифа Більчевського, який 120 років тому, 20 вересня 1903 року, будучи митрополитом Львівським, здійснив освячення цього тоді новозбудованого Божого дому. Після Другої світової війни цей храм у Домажирі спіткала доля багатьох інших католицьких храмів. Радянська влада закрила святиню та облаштувала в ній склад мінеральних добрив. Храм повернули вірянам лише у 1991 році. Від 2007 року парафія Пресвятого Серця Ісусового перебуває під душпастерською опікою священників із парафії Божого Милосердя, що у Львові Рясному. Урочисто святу месу очолив архієпископ Львівський В'ячеслав Мокшицький у співслужінні із священниками, що прибули на спільну молитву зі Львова та навколишніх парафій. Урочистість реконсекрації відновленого храму та впровадження реліквій святого Йосифа Більчевського прикрасив своїм співом хор святого Івана Павла ІІ із митрополичої базиліки Успіння Пресвятої Діви Марії у Львові. Спитав своїх учнів. Минуло 120 років від тоді, як львівський митрополит, а сьогодні святий Йозеф Більчевський, консекрував цю святиню. А сьогодні ми беремо участь у урочистому посвяченні відновленого Божого дому і консекрації нового вівтаря. Звершуємо це в присутності вже святого Йозефа Більчевського, який тепер у реліквіях перебуває до цього храму, будучи нашим заступником перед Богом. Стаємо перед його реліквіями, щоб подякувати за дар його життя і святості. Другого вересня у Львові відбулося освячення та відкриття екуменічного центру милосердя блаженної Бернардини Яблонської. В урочистій інаугурації Дому милосердя взяли участь папський елемозинарій, кардинал Конрад Краєвський, апостольський нунцій в Україні архієпископ Вісвальдас Кульбокас, архієпископ В'ячеслав Мокшицький, митрополит Львівський, а також єпископи-помічники Львівської архідіоцезії Леон Малий та Едвард Кава. На урочистості молилися разом генеральна настоятелька згромадження сестер Альбертинок, мати Тереза Мацюшек, настоятелька Варшавської провінції сестер Альбертинок, сестра Сильвана Хамонт, а також представники влади міста Львова і численні запрошені гості із Польщі та України.
Перед відкриттям комплексу розпочалася свята меса і освячення каплиці, а також житлових приміщень сестер, які тут будуть жити, молитися і працювати. Вітаючи гостей, архієпископ М'ячеслав Мокшицький подякував за присутність кардиналу Конраду Краєвському, який у 2020 році освячував наріжний камінь під будівництво притулку і каплиці, а також разом із папою Франциском всіляко сприяв самому будівництву. На знак вдячності і підтримки архієпископ М'ячеслав Мокшицький подарував сестрам образ Ісуса Милосердного. Кардинал Краєвський освятив каплицю та приміщення, у яких оселяться сестри, а у своїй проповіді під час святої меси він зазначив, що попри те, що сирени повітряної тривоги не раз переривали роботу, а багатьох працівників будівництва призвали до війська, цей дім все одно постав, тому що Бог кожну справу доводить до кінця. Після завершення святої меси відбулася церемонія відкриття цілого комплексу екуменічного центру Милосердя Блаженної Бернардини Яблонської. У церемонії взяли участь мер Львова, представники обласної військової адміністрації, а також представники Генерального консульства Речі Посполитої у Львові та численні гості з України та Польщі. До Боже провідіння дозволило нам зустрітися сьогодні на церемонії освячення екуменічного центру Милосердя імені Блаженної сестри Бернардини Яблонської. Це освячення припадає на саме її свято і в рік Милосердя, який триває тут, в Україні. Я рада, що незважаючи на важкі часи, в які ми зараз живемо, ми можемо зустрітися саме в цьому місці. Brawo. Chciałem powiedzieć, że dziś jesteśmy ludźmi czyniący miłosierdzie. Хочу сказати, що саме сьогодні ми є людьми, які чинять милосердя. Mamy wszystkie środki, by czynić dobro. Маємо усі засоби, щоб чинити добро. І то wszystko otrzymaliśmy od Boga. І це все ми отримали від Господа Бога. Ten piękny dom, to centrum ekumeniczne. Цей красивий дім, цей центр милосердя. Powstało dlatego, bo wiele osób potrafiło podzielić się tym, co mają. Виникло воно тому, що багато осіб вміли ділитися тим, що самі мають. Аж трудно uwierzyć, że ten dom powstał podczas wojny. Аж важко повірити, що цей дім zbudowanej w czasie wojny. Ale kiedy jesteśmy zjednoczeni, to jesteśmy silni. Ale kiedy my zjednani, kiedy my w jedności, to my je siłą. Dziś najbardziej wiedzą o tym Ukraińcy. Сьогодні найбільше про це знають українці. Kiedy są zjednoczeni, to na pewno zwyciężą. Коли ми будемо з'єднані, то 100% переможемо. Тут у Львові сьогодні це освячення Центру Милосердя у сестер Альбертинок, екуменічного центру Милосердя, має декілька значень. Для мене особисто це теж зустріч з особистим посланником Папи Франциска, який вже сьомий раз в Україні. То це почути присутність, майже фізичну присутність Папи тут у Львові. Декілька днів після бомбардування центра, логістичного центру Caritas Пес у Львові. Це теж такий момент, в якому ми не тільки святкуємо те, що робить милосердя, християнське милосердя, тому що це Боже милосердя. Ми не тільки освячуємо, ми молимось. Ми молимось, щоб наші діяння, вони були завжди теж молитвою, щоб Господь сам нас рятував. Тому що це не тільки діла милосердя, це діла, які дають нам, приносять нам мир. Боже, славий,
Господь кличе до слухання і служіння. 23 вересня у митрополичій семінарії Святого Йосифа єпископ Едвард Кава звершив обряд адмісіо, тобто офіційно прийняв кандидатів до таїнства рукоположення. Семінаристи 5-го курсу Львівської вищої духовної семінарії імені Святого Йосифа визнали публічно перед згромадженням церкви, своїми вихователями та співбратами свою готовність прийняти місію служіння пресвітером. Кандидатом до пресвітерату першого ступеня були зараховані семінаристи 5-го курсу Юрій Олійник із Білобожниці, це на Тернопільщині, та Роман Тимоній з Рудок на Львівщині. Перед цим рішенням майбутні священники пережили триденні реколекції, які проводив отець Микола Мишовський. У своїх конференціях отець Микола зосередився на післясинодальному апостольському повчанні «Пасторес Дабо Вобіс» та говорив семінаристам про важливість людської, християнської та пресвітерської формації. Кандидатура адмісіо – це послуга, яку уділяє єпископ семінаристам 5-го курсу, які починають приготування до прийняття духовного стану. Також кандидатура є видимим знаком готовності прийняти священство. Обряд адмісіо з латинської мови означає «готовий прийняти місію». Семінаристи також отримали цього дня бревіарії для щоденної молитви церкви. І це Євангеліє, воно втілюється в житті святого отця Пія. Перше, що є важливе для кожної людини віруючої, це є слухання. Святий Павло говорить дуже конкретно, віра народжується зі слухання. Якщо хтось хоче бути діаконом, прийняти свячення діаконату, чи потім далі пресбітерату, необхідна є віра. Без віри навіть немає навіщо цього свячення чи таїнства пресбітерату приймати. Є необхідна віра. Віра родиться зі слухання. Від імені всього курсу хочемо щиро сердечно вам подякувати. Перш за все за звершену вами Євхаристію. Особливим чином за те, що з довірою погодилися зачистити нас, кандидати до освячення, діаконату і пресвітерату.